Коли об'єднуються великі ідеї, на світ народжується справжня майстерня краси. Професійна творча фотостудія «Моделук» відкриває свої двері для мешканців Дніпропетровська. Поглянути на світ іншими очима, а саме об'єктивами фотографів та візажистів найвищого рівня, тепер може кожен. Сьогодні тут була відкрита нова унікальна фотостудія. Це міжнародний бренд «Моделук», який відрізняється жорсткими требованнями к стандартам качества і дуже високим рівнем технологічного оборудования. Відкриття відзначалося скромно, але й смаком. На святі краси зібралася уся богемна верхівка міста. Фотографи, моделі, учасники проєкту «Ти зірка», прекрасні дами з жіночого клубу «Примавера» та найближчі друзі. Всіх гостей чекала святкова програма від гостинних господарів. Сьогодні всі учасники презентації зможуть вже спробувати свої сили в дефіле, проявити остроумие і угадати звезду по фотографії. Кроме того, сьогодні тут присутствуют более 10 фотографов, которые производят репортажную фотосессию. То есть уже первые шаги свои фотопозирования, в том, чтобы быть моделью, уже любой участник презентации смог сегодня себя попробовать. Уже на презентации кожен охочий мав шанс ознайомитися з унікальною фототехнікою 21-го століття, яка не має аналогів у нашій країні. Фототехніка шведская Profoto и Manfrotto. Эта техника, она специализируется на качестве света, светового освещения для фотосессии. Это техника, которая позволяет дать фотографу свободу позиционирования при фотосессии. Кроме того, 8 различных вариантов интерьера позволяют вам сделать различные фотографии и в одной фотостудии сделать целое портфолио, которое вполне может победить в проекте «Ти зірка». И это не последний сюрприз. Справжнє новітнє диво фотоіндустрії, фотографія, яка світиться у темряві, головна родзинка послуг, які надає «Моделук». Их можно смотреть в темноте. Это вообще новое внедрение. Оно существует только месяц в России. В Днепропетровске больше не будет ни одной студии, которая будет представлять это оборудование. Теперь вы можете наслаждаться любимыми фотографиями даже ночью. И эта технология основана не на фосфоре, как думает большинство. Это специальная стереоскопическая пленка плюс специальная бумага. Фотография в течение дня убирает от источника любого источника света. Свет и ночью светится пропорционально тому, скільки вона отримала світу в течение дня. Залог успіху – професійна команда. «Моделук» зібрала у своїх лавах тільки найкращих – фотографів, перукарів, візажистів і консультантів по фотопозуванню. Окрім створення фотошедеврів, вас ще навчать їх створювати. На базі студії вже відкрито декілька шкіл. Тут є школа фотографів, є школа візажа Яни Тимошенко, талантлива дівчинка, яка створює фантазійні образи, ну, звісно, всі інші види макіяжу теж є подвластны. Есть школа дефиле, чтобы вы умели позировать для фотокамеры, чтобы вы умели себя держать. То есть это целый дом красоты Татьяны Бравко, девушки, которой имею честь работать и восхищаюсь, конечно, тем, что она смогла создать. Найкращі дружать з найкращими. Добрим другом та партнером для «Моделук» став уже відомий на весь Дніпропетровськ проект «Ти зірка». Результат плідної співпраці маємо побачити дуже скоро. Мы начали сотрудничать с фотостудией «Моделук», потому что уже на носу, как говорят, 31 марта завершение 4-го сезона фотоконкурса «Ти зірка». И мы приглашаем разместить свои фотографии, свои портфолио всех жителей Днепропетровска. 31 марта завершается 4-й сезон. И в апреле мы ожидаем вас всех на итоговом гала-концерте, где лучшие фотографии смогут получить свои ценные призы. Кожен з нас десь глубоко в собі лелеє мрію стати справжньою зіркою. Якщо бажаєте приміряти на себе образ селебріті та назавжди переконатися у великій силі краси, значить, ви звернулися за адресою. Саме «Моделук» подарує модний і стильний погляд на життя, зафіксований лише однією миттю.